вітання глядачам телеканалу М-студіо. В ефірі програма «Громадський контроль». Сьогодні у нас в гостях єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Владика Мілан. Христос воскрес! Воістину воскрес! Минуло світле свято Пасхи. Для багатьох людей Великдень чи найяскравіше свято у році. Чи є це свято улюбленим для вас? Ну, мушу сказати, що свято ще не минуло, тому що ми маємо в церковної традиції цілий тиждень, який називаємо світлим, і воно закінчується у неділю, томіну, яка слідкує зараз. Ну і фактично 40 днів проголошуємо це Христове Воскресіння. Для мене особисто це завжди було велике свято і в дитинстві, і тим більше, як я став священником, не лише тому, що так якби найбільш богослужень різноманітних є, але що воно вводить нас в глибину того пасхального таїнства, страждань, смерті, воскресіння нашого Спасителя. Так що це є дійсно моє улюблене свято. 1 травня греко-католицька церква відзначає вихід із підпілля. Розкажіть про життя церкви в умовах заборони радянським режимом. Ну, ми вибрали 1 травня, тому що це був вольний день після свят. В дійсності вихід з підпілля відбувався поступово, починаючи, може, від Богоявлення, коли у селі Боржавське перший раз публічно священником відправляли богослужіння. Хоча вірники давно молилися в каплічці в Костаковиці, і так було на багатьох місцях. Ну, в Ужгороді перше публічне богослужіння відбулося 28 квітня, то була Велика П'ятниця 1989 році, якраз на Калварії, і тому ми 1 травня там мали подячне богослужіння. В умовах підпілля то життя церкви було, можемо казати, різним. Воно різнилося від місця до місця тим, що на деякі місця священники дуже рідко приходили, на деяких місцях частіше, ну, в самих центрах, в Ужгороді, Мукачеві, Берегові, була більша кількість священників, які могли і в своїх домах, і в домах наших вірників служити богослужіння. І там частіше люди могли брати участь на цих підпільних богослужіннях. Основа завжди була в сім'ях, тому що в сім'ях зустрічалися, і без священників, що молилися, батьки, які учили своїх дітей, в умовах конспірації, тому що були часи в 50-х роках, коли за таке тайне богослужіння священник був засуджений, ішов в тюрму, були великі кари для вірників, які прийняли до своєї хати священника підпільного греко-католицької церкви. Так що воно в різні періоди по-різному було, але основа є, що ніколи не перервалося життя церкви, що завжди були богослужіння і люди шукали священників, шукали то, щоб прийняти святі тайни, щоб посповідатися, щоб причащатися, ну і потім ясно хрестити своїх дітей або вінчатися. Так що це дійсно проводилося, деколи коштувало священника і життя, так як це сталося, наприклад, з отцом Петром Оросом, слугою Божим, який після богослужінь на Успіння Богородиці йшов сповідати, причащати одну хвору жінку, і по дорозі його зловив міліціонер, і самовільно, можу казати, був наказ привезти його живим або мертвим, розстріляв його під хрестом біля
біля села Заріччя. Так що ту отець, що перед тим, тому що міліціонер перше стрелив йому до ноги, він упав на коліна, прийняв святі тайни, святі дари, яке Євхаристію, яку ніс собою, і тоді йому міліціонер стрілив зверху у голову. Так що помер як мученик. Ну і його тіло потім було закопане в кінці, після того, що закопали в лісі, потім його знайшли діти, і міліція перевезла, і в Іршаві закопала під поліцейську гараж, де його забетонували. І так фактично 39 років його тіло лежало там під бетоном в Іршаві, поліцейської гаражі. Аж в 92-му році людина, яка колись в міліції працювала, яка знала про цей вчинок, але боялася раніше казати, тому що їм погрожували, що вас також розстріляють, ну він показав місце і дійсно, коли там копали, було ексгумоване його тіло, то що залишилося і перенесено до села Білки, де отець був якби останнім служителем перед ліквідацією або в часі ліквідації нашої церкви і де на її території села і на околишніх селах він підпільно діяв аж до 53-го року до своєї смерті. Ну, в той час існували цілі підпільні громади. Служіння продовжували і самі священики. Ну, як їм це вдавалося? Та це не було легко, тому що священикам приходилося вдень працювати, і богослужіння відбувалися основному вночі. Ну, деколи суботи на неділю, неділя була і в Радянському Союзу вольний день від праці, але в інших днях було потрібно дуже такої жертвенності з їхнього боку. Їздили різним способом, велосипедом до близьких, мотоциклом або потім автобусом. Ну, хто ж уже потім мав якусь машину радянську. Так що було то нелегко добирати спеціально до таких віддалених сіл. І були моменти облаги, коли поліція прибула на місце, хотіла зловити священника. Були випадки, коли священника зловили вже ті в останніх роках, обійшло за то штрафом. Але, кажу, ті роки 50-ті до 60-го це кончило деколи трагічно. Так що, дійсно, коли розказують, наприклад, зараз люди, які, наприклад, були дітьми, каже, я сповідався отцю, і отець засипав, тому що цілу ніч сповідав, над раном служив, ну і було треба священника обудити, просто, щоб ну, не спав. Ну, була то велика жертвеність. Ясно, що не вдалося охопити весь край в тим, щоб всюди, у всіх громадах були регулярні богослужіння. Це було фактично неможливо. Але не дивлячись на обмежену кількість священників, то була велика жертва. Ну і потім після 56-го прибуло, так бих сказав, багато священників, які повернулися, які вижили в тюрмах, в гулагах, і тоді то богослужіння укріпилося. Але ну, деякі отці знову потрапили у в'язницю. Наприклад, отець Іван Сокол, який в своєму рідному селі відслужив в 57-му році, якщо не помиляюся, на Різдво літургію, оголосив про вихід з підпілля, що ми є тут греко-католицька громада. Ну, отця потім знову взяли і закрили його на психушку, як говорили, в Дніпропетровську, де по його свідченні мав дуже добру компанію. Головний рабір Москви там сидів закритий, різні посадовці. Ну, найгірше було то, що їх, до них пхали різні медикаменти. Отець сказав, що в ГУЛАГу було набагато легше, як потім там на психіатрії Дніпропетровську, що це дійсно було вже мучення, можу казати, тими хімічними препаратами.
До речі, як відбувалося в той час навчання кандидатів духовного стану? Знаєте, перші кандидати були висвячені в 56-му році, коли отець Олександр Хіра, таємний єпископ, повернувся з Караканди. І то були семінарісти, які закінчили семінарію, але нема їх уже хто висвятити після смерті, убивства блаженого Теодора, оскільки владика Олександр Хіра не хотів виступати публічно, бо були б його такої посадили. Потім поступово ті кандидати, які приготував потім пізніше того, що таємний єпископ отець Головач, був отець Елемір Ортутай, були ще інші помічники, які почали приготувати вже не лише тих, які почали студіювати, навчатися в семінарії, але й інших кандидатів. Це були лише особисті зустрічі, або приходили по двоє. Ну, був випадок, коли отець Іван Маргітич, пізніше владика, навчав групу в Боржавському кандидатів до священства, які собі робили конспекти, писали. Це було теж дуже небезпечно, хоча то вже було наприкінці цього періоду переслідування, але однаково це була справа ризикування своєю свободою, тому що могли бути ув'язнені, якби їх були зловили. Так що, кажу, було декілька тих, що ті, що закінчили, ті, що продовжували то, що розпочали до 49-го року, і були ті, які зовсім, сказав би так, почали не з нуля, тому що мали своє виховання релігійне, але приготовку до священства починали не уже як семінарісти з тієї семінарії офіціальної, але зовсім пільна семінарія. Так що було декілька десяток висвячено священників в цих часах підпілля. Ну, фактично, на початку 90-х років греко-католицька церква вийшла з-підпілля. Однак частину приміщень єпархії було відібрано радянською владою. Чи вдалося їх повернути? І як саме? Ну, не частину було відібрано все, тому що адміністративно церква по державному закону перестала існувати. Всі церкви були або передані Московському патріархату, або були закриті. Тому що спеціально в селах, де люди не хотіли прийняти православного священника, церкву їм закривали. І це була така погроза, що якщо не приймете православного священника, не перейдете на православ'я офіціально, то церкву вам буде закрито. І таких церков було теж немало. Всього було зруйнуваних зовсім 50 церков. Ну і декілька десяток було церков закритих, яке дожили, так би сказав, дочекалися свободи, як церкви перетворені на різні склади або просто на музеї атеїзму і так далі. Парафіальні будинки так само були всі відібрані, як і резиденція. Кожен ten будинок має свою історію. І нам повернули дійсно після того 89-го року, як вийшов закон про свободу совісті у грудні, в 89-му році, повернули нам лише 30% наших церков, які не були зруйнувані з тих 400, то є то десь 120. І було повернуто також десь 30% парафіальних будинків фар. Ну, і це приміщення, резиденцію, хоча рішення про повернення було вже винесено в 90-му році, процес затягнувся і передача почалася лише в 2004-му році. І останні книжки було з найнижчого частини винесено лише в лютому минулого року. Так що на 14 років розтяглося повертання цього приміщення.
От знаємо, що і сьогодні є приміщення, яке так і не вдалося повернути в історичну власність. Мова йде про кафедру ядерної фізики, так? Ну, кафедра ядерної фізики не була нашою власністю, тому що це є просто лише приміщення, побудуване на дворі резиденції. Ну, треба сказати правду, що в 1964 році кафедральний собор і резиденція єпископів, вона так постійно називалася і в радянські часи, хоча бібліотека в Дужках була резиденція єпископа, було проголошено пам'яткою архітектури національного значення, яка мала свою охоронну зону. Неглядячи на цю охоронну зону, можу говорити, що проти законам Радянського Союзу було на дворі побудуване різне приміщення, там лабораторії і також ту кафедру ядерної фізики. Богу дякувати, що частково справа вирішилася з тими лабораторіями, яке Міністерство освіти передало місту і місто передало нам до розборки. Так що це, кажу Богу дякувати. Кафедра ядерної фізики вимагає більш докладне, не лише вивчення, але справа мусить бути розв'язана на вищому рівні. Я надіюся, що при доброї волі то вдасться, що будуть створені обставини, де можна буде перенести цю кафедру ядерної фізики, тому що ну, не добре є, що ten budynok, jaki nijak nie pasuje do starego miejsca i z tym, co w ňomu nachodzica, je jak raz tu w centrze historycznym Užhoroda. No i przy tym, kiedy budowali ci budynki, było zniszczony historyczny park, jaki był stworzony za Andrzeja Baczyńskiego. Faktycznie park on istniał tam, że ja w archiwnych dokumentach znalazłem, on istniał w czasach, kiedy tu była kolegia jezuicka i monastyr jezuitów, jaki był przed після розв'язання ордену єзуїтів Мукачівської греко-католицької єпархії. І парк був відновлений або добудуваний, розбудуваний за єпископа Андрія Бачинського. Ну, на жаль, після того, що цей будинок був захоплений, правда, переданий в лютому 49-му році православній церкві і потім 50-му році до користування університету, в при тих будуваннях світлого майбутня Радянського Союзу парк був знищений. Кажу, хоча закон охорони пам'ятки існував. Коли в 1977 році було якби відновлену охоронну зону, є цікаво, маємо ту мапу, яка показує межі тієї охоронної зони, університет не насмілився закреслити ті будинки, які вже були побудовані, тобто ті лабораторії, там виробництво азоту і кафедра ядерної фізики. Вона вже стояла з ускорителем, там є закреслені дерева, якби існував іще парк. Так що, знаєте, існували способи, як обманути, скажімо, вище стояще начальство, і не закреслили, що там дійсно існує, лебо це було побудуване проти і законам Радянського Союзу. Так що зараз, коли говоримо про винесення кафедри ядерної фізики, тут не говоримо, що поверніте там нам наше майно, як будинок, але говоримо, що ну, культурна спадщина нашого міста вимагає, щоб ми відновили ту парк, щоб відновити цей історичний парк, щоб подарувати ужгородцям прекрасне місце, виглядову зону, ну, треба знайти інше місце для кафедри ядерної фізики. Після зустрічі з пані міністер освіти, яка тут була, після зустрічі з паном ректором і заступником міністра, який пан Роман Володимирович минулого тижня, які тут відвідав ці приміщення, є надія, що буде знайдено рішення, де можна буде перенести без якихось втрат, скажімо, навпаки, для покращення умов праці всім, які працюють там в тих приміщеннях, знайти розв'язку.
Це надія є реальна. Я дуже тішуся, що спокійно ми про ці справи говорили, обдумували і надіюся, що те, що було обіцяне, воно і буде здійснено. Так що на протязі воно то не є справа, скажімо, цього року, але треба розпочати цей процес, щоб на протязі декілька часом, просто декілька років воно було зроблено. Владико, 7 травня до Хрестовозиженського собору мають привезти мощі святого Шарбеля з Лівану. Розкажіть трошки про це. Ну, святий Шарбель, монах, це є великий святий Сходу. Дійсно, до якого мощей роблять паломництво не лише християни різних конфесій. Тобто там є основним був маронітський католік, мароніті, потім теж мелхіті, інші католіки, але й православні і мусульмані. Є ну, дуже така цікава справа, що були там зцілення біля його мощей і мусульман. І святий Шарбель – це така ну, постать, я видів фільм про нього, я був так, не кажу приємно вражений, можу говорити, більш шокований життям цього великого святого, який з такої великої любові, покори служив в монастирі, людина, яка присвятила себе Господу Богу, і Господь так вирішив, що з його мощі чей витікає таке ну, міро, є постійно, можу говорити про мільйони людей, які приходять молитися до Господа за заступництвом цього великого святого і що постійно відбуваються зцілення. Так що я дуже тішуся, що вже другий раз прибудуть його мощі до нашого собору, мають бути і свідки зцілень, мають прийти люди там з Лівану. Ну, минулого разу супроводжував один монах і один мирянин. І зараз має бути така мала делегація тих людей, які завдячують його молитвам за зцілення. Так що це така велика подія для нашої єпархії в цей нелегкий час нашої держави. Громада постійно розбудовується. Які плани в греко-католицької єпархії на 2019 рік? Це є нелегко казати, розумієте, бо є бажання і є плани. Так що я маю бажання, щоб ми знайшли спільну мову з університетом, наприклад, на повернення гуртожитку по Капітульній вулиці номер 18, де після Другої світової війни була розміщена була наша семінарія, і щоб ми могли здійснити нашу мрію, побудувати, то є приміщення, яке дуже знищене, вимагає капітального ремонту, щоб ми могли знову зробити там гуртожиток, але для університету. Це я декілька років повторюю, що хочемо знайти кошти, щоб можна було там проживати студентам. Ми знаємо, що університету постійно не вистачає, але є недостач гуртожитків, студенти шукають різні можливості, ну і самі умови в тих гуртожитках не є аж так супер, так що то знають ті, які там проживають або проживали. І єпархія хоче то приміщення, яке можна повернути, можна знайти розв'язку, побудувати, перебудувати, щоб в нових європейських умовах могли там проживати студенти. Це є таке моє велике бажання і я надіюся, що з допомогою Господа і доброю волею і співпраці також з тими депутатами міської ради і області, ну і доброю волею університету вдасться цю мрію здійснити. Українці зараз проживають непрості часи. Порадьте, як нашим краянам не втратити ту віру і Бога в серці? Знаєте, коли є трудний час, люди більше пригортаються до Господа.
Я боюся, що може добробут стати перешкодою тої віри і життя з Господом. Тому що бачимо, що багато країнах світу, де є високий стандарт такий життєвий, що люди живуть в такому добробуту великому, забувають про Бога і дають себе обманути дияволом, що можна жити і без Бога, що будуть щасливі. А це не є правда, тому що вони страждають. І, на жаль, країни з найвищим рівнем життя мають найбільше число самогубств. І це показує, це є країни Північної Європи, Швейцарія, інші, показує, що сам добробут не вирішує такі фундаментальні питання людини. Хто я є, звідки я є, на що я існую, для чого є моє життя, який сенс має страждання і так далі. І тому є важливо, щоб ми не дали, кажу знову, обманути себе, що сам добробут все розв'яже. Та дуже важливо, щоб закінчилася війна на Сході. Всі бажаємо, молимося за мир для України, зберегти цілісність нашої держави, щоб ми жили гідно як народ і як громадяни цієї держави, де є люди різних національностей, але щоб ми всі тут в цій нашій батьківщині почували себе добре. Але, кажу знову, це би була велика помилка, якщо вдасться з Божою допомогою досягти певний рівень життя, вирішити наші проблеми, щоб люди не утікали за кордон, щоб ми розуміли, що нам Господь є потрібний для нашого життя. І я хотів би це побажати, щоб дійсно ми могли жити на нашій землі, де ту живуть українці і інші національності століттями, щоб ми могли тут жити в мирі. Бажаю, щоб ми захистили наші Карпати. Я то говорив і в своєму привітанні для телебачення на Пасху. Не сміємо дозволити, щоб на нашій полонині Боржавській побудували 180 метрів високі вітряки, щоб їх закопали там 20 метрів до землі, щоб знищити нашу природу. Жодні інтереси інвесторів і не знаю яких приватних людей не можуть оправдати таке знищення. Це є інтерес народу, це є інтерес нашого краю. Карпати є одні, одині в Україні. Немає гір інших, лише Карпати. І тому я надіюся, що не дозволимо, щоб хтось за рахунок нашого краю напхав собі кармани, що йому то вигідно, щоб він заробив чи з еврофондів, чи з інших фондів на зеленій енергії так званій, тому що заради того знищити найкращу частину наших Карпат неможливо. Не можемо дозволити. І я прошу всіх людей, щоб звернути увагу дійсно на це, щоб того не сталося. Ми мусимо захистити нашу природу, мусимо захистити і передати майбутнім поколінням, тому що є певні процеси, які є потім незворотні. Хтось сказав дуже правдиві слова, що Господь Бог прощає нам завжди, пробачає, коли Його просимо. Люди деколи не завжди прощають, а природа ніколи. То є закони, які Господь Бог уклав до природи. Якщо ці закони нарушимо, це нема, там можна кличати на колінах і просити «пробач, полоніна, пробач, річка». Немає що. Як ми нарушимо екосистему, а вона вже дуже нарушена, то потім немає зворотного шляху. Так що я прошу всіх, щоб думати і не дозволити з любові до майбутнє своїх дітей, тому що можна думати дуже коротко, так що, от я тут зароблю, я тут достану гроші, ту є якийсь, як то називається? Вигода. Вигода, так, або коли платять комусь, як то називаємо, корупція. Просто не можна дозволити заради того, що хтось має свою особисту вигоду знищити загальне обще благо. Так що я надіюся, що ці слова в кінці кінців переконають, так якщо багато людей дійсно є переконаних, багато людей протестувало.
в Міжгірському районі, в Оловецькому районі, в Свалявському районі. Було дуже недостойно, що в Оловецькому районі прийшли тих, як називаємо, тетушки, і не дозволили там нормально людям сказати свою думку, перешкоджували журналістам. Це є недостойно, дійсно, і це не мало би мати місце в демократичної держави і в нашій багатостраждальній Україні. Так що я бажаю, щоб цей час що завершування пасхального свята і тих 40 весь днів продовження пасхального часу був часом злагоди, щоб ми були відкриті на ту Божу благодать і щоб ми прийняли то все, що Господь нам хоче добре дати для нашого життя. І тоді не мусимо боятися за майбутнє нашої держави. Христос воскресе! Воістину воскресен! Що ж, дякуємо вам за таку змістовну розмову, за такі гарні побажання. А вам, глядачі, що дивилися програму «Громадський контроль», побачимося в наступних ефірах.